Всім привіт! Чергова експедиція в природу триває. Хоч і холодно, але сонце та засуха. Підходимо до вирубки. Дивлюся і думаю. Мабуть, ніхто з людей, розглядаючи цю вирубку, не замислювався, яка зараз тут іде битва. Це битва не тварин, не комах і навіть не бур'янів за місце під сонцем. Саме в ці секунди, хвилини та дні тут триває епічна битва грибів. Так-так, саме грибів. За кореневі системи спиляних сосен, тому що мертва деревина і є кормовою базою царства грибів. Пройде декілька років, і землю вкриють плодові тіла грибів, які зараз тут б'ються за місце під сонцем. А які це будуть гриби? Рядовки, маслята, білі чи порхавки – вирішується саме зараз. Ну а ми продовжуємо свою подорож. Милуємося природою та отримуємо задоволення. Засуха триває. Тож побачити якісь їстівні гриби можна лише у дуже вологих місцях. В таких локаціях сосновий ліс виглядає так, наче ми далеко на півночі. І сосни із-за недостачі тепла і світла поступаються місцем Сибіру із Модрини. Змії після холодної ночі вигріваються на теплому сонечку. Хоч зараз глибока осінь, але залягати в сплячку ще ніхто не поспішає. У змій нема вух, а бачить лише рухомі предмети. Тож якщо ми не будемо рухатися і стоятимемо на місці, то зможемо милуватися цією твариною, скільки забажаємо. Але у нас часу мало, тож йдемо далі. Йдемо ми по заплавному лісу. Тільки тут в посуху зберігається волога та свіжість. В такому лісі треба тільки обережно і уважно озирнутися навколо і обов'язково помітити гриби. Ось як тут. Ховаються від нас два польських гриба. Але прийшли ми не за ними. Таку посуху назбирати їстівних грибів потрібна кількість неможливо. Таку посуху в достатній кількості можна лише назбирати опеньків сирчано-жовтих, які рясно висипають не тільки на пеньках дерев листяних порід, а навіть і на соснових. Хоча істівні вони чи ні, це твердження досить спірне. Ось тут ми бачимо, що якась тварина, мабуть дика коза, добряче наїлася цих опеньків. Я зовсім не думаю, що вона отруїлася. Є інформація, що копитні тварини використовують їх як глистогонний засіб. Тож слово за словом, гриб за грибом, і ми прийшли до своєї цілі. Це трутовик звичайний. Більшість людей, які не знаються на грибах, вважають їх
отрутою. Насправді, отрута не має ніякого відношення до трутовика. Їх називають так, бо у середньовіччі з них робили трут для кресала, щоб розводити багаття. І ніякі трутовики не отруйні. Багато з них навіть смачні та дуже корисні. У мене є на каналі те, як ми збираємо та готуємо ТСЖ та лускати. Кому цікаво, то знайдіть відео, яке ви можете подивитися на моєму каналі. Ну а цей трутовик звичайний не істівний. Він такий не із-за того, що він отруйний, а із-за того, що його неможливо з'їсти. А навіщо ви нам, це питаєте ви? Дуже цікава тема є пов'язана з цим грибом. Секрет в тому, що з нього раніше робили не тільки трут, а й одяг. І ось я хочу спробувати зробити її з трутовика, якщо не одяг, то середньовічну тканину. Що із цього вийде, така технологія добування тканини з трутовика, я обов'язково покажу в майбутніх своїх випусках. Тож, кому цікаво, залишайтеся на каналі та чекайте результатів. Вже вечоріє. Пора вирушати додому. І наостанок хочу сказати, що на такому грибі сучасні автори пишуть непогані картини. За особливостями гіменофору цього гриба, на ньому можна виконувати дуже цікаві графічні роботи, які до того ще й довговічні. Ну а оскільки ми не художники, то нас чекає грибна тканина попереду, а на гіменофорі ми лише зіграємо в хрестики-нолики. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!